Пане Миколо, у нас портрет читача замолоду, серія відеоінтерв'ю. Ми досліджуємо біографію відомих цікавих людей як читачі, власне. З чого починалася ваша читацька біографія з дитинства? І, можливо, які книги ще досі з вами з того часу? Перші були, мабуть, ще десь в п'ятирічному віці, коли я тільки почав читати. А ті, які збереглися, це вже книжки шкільного віку. Я пам'ятаю, мені в першому класі за успіхи в навчанні подарували бірманські казки народні. Ну, з казок я досить швидко виріс, а от книжка, з якої я не виріс, можливо, навіть до цього часу, це, звичайно, пригоди Вінні-Пуха. Український переклад, дуже гарний український переклад. Досі я його іноді для онуки читаю. Ну і, мабуть, ще одна книжка, яка чомусь мені запам'яталася, теж хтось мені подарував її, теж десь в ранньошкільному віці. Книжка смішна по-своєму, тому що це такий, як я тепер розумію, такий соцреалізм. Це книжка якогось такого С. Сергія, здається, Царевича, правда, в українському вона була в перекладі, «За вітчизну». Це книжка про Яна Гуса, про його, значить, трагічну біографію. Я так розумію, що це було десь написано в рамках цієї боротьби з космополітизмом, там, значить, дуже сильний такий антинімецький цей пафос, антигерманський. Але мені подобалося, власне, ну, щось мене зачіпало, ця постать цього Гуса, який, значить, себе протиставляв. Тобто ви його зовсім не так сприйняли, боровся за правду, як за істину. Як пропаганда, так? Мені вона чогось тоді подобалася. Хоч потім вже заднім числом я розумів, що це було, звичайно, ну, підхід був там такий дубовий, соцреалістичний. Це роль батьків, чи все-таки якось навчання, чи ви відразу зрозуміли, що книжка у вас на якомусь важливому місці? Ну, я думаю, що насамперед це роль, мабуть, дідуся з бабусею, тому що я до шкільного віку виростав у них, під Луцьком. І, на щастя, тоді не було телевізора, я, власне, мусив вчитися читати. То 5 років я вже досить добре читав. Я пам'ятаю, що так сусідські хлопці, вони дивувалися, що цей шмаркач малий вміє читати, причому так досить добре, швидко. І я пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю, як вони мене водили десь так на сусідній вулиці і билися об заклад з сусідніми хлопцями, що цей малий там прочитає. І вони мене як ведмедя такого дресированого водили, і я читав, мені виносили якусь книжку, і я втирав їм всіх носа, і хлопці, вони на мені заробляли фактично, вони виставляли, билися об заклад, щось там вигравали на мені, бо я міг читати. Я в шкільному віці, на щастя, я читав порівняно небагато. Читав в основному фантастику, особливо я підсів на зарубіжну фантастику, вона була якась не така, вона виходила за рамки цих космічних подорожей і всього цього совєтського. Вона була така з елементами якоїсь сюрреальності, там було дуже багато чогось загадкового, містичного, навіть от в американських фантастиках і так далі. На щастя, мій родич мав передплату, дефіцитну передплату на бібліотеку сучасної фантастики. Росіяни видавали такий багатотомник, де, власне, було дуже багато гарних текстів. Ви читали, бо ви розуміли, що ви хочете писати далі в житті? Ви знаєте, чи тому, що вам це просто подобалося і було в кайф? Ні, я читав, тому що мені подобалося. Але десь в якомусь певному віці, в якомусь підлітковому віці, я думаю, що всім щось хочеться спробувати писати. На щастя, я не писав віршів, якось от мене це оминуло, це лихо. Натомість я знайшов дуже цікавий вихід для своїх цих всіх імпульсів творчих у класі, бо там було ще кілька таких варіатів, як я сам, і ми додумались до чогось такого, як писати дисертації. Ми навіть називали це щось там названня кандидата нікому не потрібних наук, чи щось таке, чи безглуздих наук, я вже точно не пам'ятаю. Але це були, значить, якісь зшитки, де вибиралася якась тема, і ця тема фактично, наскільки я пам'ятаю, це було пародіювання цих дубових наукоподібних текстів. Так, це було десь в 8-9 класі. Ми могли це зачитувати на, ну, як не приходив вчитель, от була вільна година. І ми це читали, розважали. І що мене досі дивує, що однокласники це слухали з цікавістю. Воно було весело, воно було дотепно, як я розумію. Це був такий ніби формальний чи неформальний захист тих дисертацій. Тобто мене, я думаю, що це тоді привчило до того, що треба писати цікаво, щоб це хотілося слухати. Що, власне, я думаю, пізніше, вже коли вже я був студентом, коли вже я був в цьому середовищі Грицька Чубая, де існувала ця альтернативна література, вона вся була для читання, вона вся була для слухання. Ми писали так, що не могли тих текстів друкувати, але ми їх виконували один для одного, і я вже тоді розумів, що це має бути цікаво. Я писав оповідання, я
якимсь дивним чином повернувся до фантастики, але вже зовсім іншого типу. Це вже була така кавкіанська фантастика. Ну, якоюсь мірою за намовою Ірини Калинець, яка мені казала, так попробую, як Кафка, сновидіння записувати щось таке. Так що в мене ці ранні оповідання були такі дуже кавкіанські. Ми зараз у вашій бібліотеці. Скажіть, будь ласка, скільки тут у вас книжок? На око, так я прикидав, 1010. На 1000 менше, бо я не так давно віддав понад 1000 книжок до Католицького університету до Львова. Тобто я позбувся майже всієї русистики, яка, думаю, вже мені не потрібна, тим більше моїм дітям. Найперше, думаю, що далі спекуватися, ну, бо вже життя так добігає за кінця, а книжок не менше є, і треба їх передавати в якісь достойні руки. Ну, але я даю раду, я знаю, де що лежить, так що я займаюся останнім часом якби такою академічною наукою. Політичною, так що тут багато зарубіжних. Оскільки я буваю час від часу за кордоном, то я там купую книжки. Які тут є, можливо, найцінніші для вас видання? Ну і є якісь книжки з автографами, які мені з різних причин цінні, там, скажімо, від Нормана Девіса «Історія Європи» з його підписом, чи там двотомник Фукуями теж з автографом. Ну, так, я не полюю з автографами, але коли є нагода щось таке взяти, то хай буде, чому ні. Ну, знаєте, найціннішого я тут не покажу, бо я його просто позичив. Це перший том енциклопедії української 30-х років. Тритом не виходила на цій енциклопедії. Mm-hmm. Один тільки зацілів, він для мене цінний, тому що мій дід зберіг його. У нього була непогана бібліотека, але вона вся загинула. Це теж, до речі, така дуже повчальна історія, бо вони закопали цю бібліотеку. Він закопав, коли прийшли совєти. Ну, бо розуміли, що можуть бути обшуки, можуть бути труси, значить, і закопав десь, значить, в полі. Після чого вже не знайшов. Совєти пішли, а книжок вже не знайшли. І для мене це така, знаєте, метафора всієї української цієї книжкової мудрості. Десь воно закопано, це все, десь воно є. Але цей том, яким чином він його зберіг, десь залишив, і цей том, угу. том є. Я його... Єдине, що там відірвані перші сторінки, я не знаю, чи це випадково, чи це конспіраційно були відірвані, там немає. Але це справді досить цінна річ. Вас вигнали з політеху за самовидавну річ. Що це була за річ? І чи так багатьох ваших однокурсників виганяли, чи щастило не всім, а лише обраним? Ну, бачите, ми зробили цей альманах. Наскільки я так пам'ятаю, ініціатором і душею цього всього товариства був Грицько Чубай. Він... Це про альманах «Скриня», так? Альманах «Скриня», так. Тобто в нас було добре середовище. Ми якби, ну, в теперішніх термінах тусувалися, якісь читали на одному тексти, пили чаї, пили щось інше іноді, обмінювалися книжками і взагалі враженнями. Причому це були не тільки письменники, це входили туди молоді люди, які там, ну, був Морозов як композитор, як бард, так він тоді всю співану поезію виконував, він пересаджував, так мовити, Нємена на український ґрунт. Тобто було цікаве середовище, десь спала на думку комусь ідея видати альманах такий, зібрати наші ці тексти і зробити такий альманах для своїх, для друзів. Угу. Очевидно, що там ніяких політичних текстів не було, бо ми розуміли, що це рано чи пізно потрапить в органи. Час теж був не дуже сприятливий, бо це вже якраз початок 70-х років, коли почалося закручування гайок, ця відлига минула. І ця скриня була зроблена на машинці, як весь сам видав тоді робився на друкарській машинці, через копірку, на тонкому папері, там, я не знаю, скільки тих примірників було, 5, 6, 10. Ну, але, правда, була обкладинка зроблена така графічним способом, така досить гарна, ну, стилізована під 20-ті десь роки, де, uh-huh. таки нарбутівська така вона. Ну, і, звичайно, що воно потрапило в органи, це було неминуче. Ви розуміли, так, що ви робите якусь ризиковану річ? Абсолютно, так. Ми, звичайно, знали, що воно не є кримінальним, бо там не було політичних якихось меседжів. Чи таких вони були, по-перше, це були абсолютно модерністські, авангардистські тексти, які нічого спільного не мали з офіційним цим соцреалізмом. Ну, а по-друге, сам факт самодіяльності, сам факт, що ми робили це так мовити, без санкцій, без будь-чого дозволу. А я думаю, що найголовніше було те, що ми поза цією діяльністю мали ще також і контакти з Калинцями, і з Чорноволом, і з багатьма іншими дисидентами, ну, старшими за нас, угу. трошечки в той час.
людьми, які цікавили КГБ набагато більше. Тобто ідея була нас шантажувати цією скринею. Скриня сама по собі вона не була аж така там страшна і загрозлива. Свідчень, природно, ми не дали, за що, власне, вилетів і я, і Морозові, і Лишегами, всі полі, і Гайдучок Василь, всі повилітали з вузів. Так що, власне, ну і таким чином я опинився робітником на залізниці, тому що, звичайно, знайти роботу якусь після вигнання з вовчим білетом неможливо, ну якусь добру роботу, більш-менш пристойну. Я найнявся будувати залізницю, це в Карпатах. Совєтські закони були такі, що якщо ти там кілька місяців не працюєш, ти відразу оголошуєшся дармоїдом, була на це кримінальна стаття, ну так от, як Бродського так посадили свого часу, за тунеяство так зване. Ну і завдяки цьому також пощастило отримати помешкання, тому що батьки дістали нове помешкання. Після там 20-річної черги вони стояли. Ага, і у вас вже 20 років є своя квартира. Вони переселилися на наукову, а я, оскільки я вже був ніби вже дорослий, працював, я вже був робітником, я був пролетарем, то за якимись там документами, законами я вже міг успадкувати, окремо лишитися, і мені ця рудера дісталася. Коли тобі 20 років, маєш багато друзів, і всі ж приходять, всім цікаво, є місце, де можна зібратися, почитати, побалакати, попити чай, виставку зробити, якусь підпільну таку чи напівпідпільну, так? Ми це робили. На щастя, в мене були друзі, яким я довіряв, і всі, кого десь кудись викликали, вони потім конфіденційно розповідали про це, повідомляли, що да, от там була така розмова, там цікавилися тим, тобою там, зокрема. Ми мали якби альтернативне життя, альтернативне культурне життя. І, звичайно, книжки тут були дуже важливі, тому що вони нас якби об'єднували. Це було товариство також людей, які читають ті самі книжки. Ага. Слухають ту саму музику. Ви обмінювалися книжками, купували? Безумовно. Ми купували книжки під назвою там «Критика сучасної там англійської буржуазної філософії», «Критика сучасної американської буржуазної філософії» або «Критика українського буржуазного націоналізму». Причому найціннішими були ті книжки, де було найбільше цитат. От, скажімо, Ремаренко, покійний, він дуже обширно цитував. І ми його найбільше любили, бо в нього цитати були великі, там, з Донцова, там, з Маланюка, ну, з усіх, значить, цих негідників. Тобто він спеціально так? Ну, я не знаю, чи спеціально, але в кожному разі він щедро це все діляв. Так що, ну, звісно, що там все воно перемішане було з лайкою суцільною, таким, значить, поплюженням цього буржуазного. Але це було, от, власне, джерела інформації, такі книжки. Сьогодні, я думаю, багато хто здивується, побачивши таку книжку десь в мене на полиці, скажу, слухай, що це таке? От якось ми з юних літ навчилися будь-що критично сприймати це. Я думаю, велика школа була теж. У мене не було такої доброї бібліотеки. Розкішна бібліотека була в Чубая. Вона була не дуже велика, але вона була дуже добре підібрана. Він справді якимсь чином її збирав, як йому вдавалося, були книжки дуже... дуже рідкісні. Ну, скажімо, було російське видання Еліота, якого не можна було ніде дістати. В нього були добрі польські книжки. Якісь були знайомі там, через яких він діставав польською мовою переклади. І легше було діставати польські книжки. Російські йшли на чорний ринок. Ну, весь цей дефіцит, все, там, який-небудь Кавка чи Камю, йшов тільки на чорний ринок, причому з якимись фантастичними цінами. А польською мовою можна було в дружбі придбати. Так що це була для нас така спонука вивчити польську чи вдосконалити польську. Знову ж таки, якщо йдеться про поїздки, то вперше в 89-му році я потрапив до Польщі і я відкрив колосальний самвидав. Якраз ви пишете в лексиконі націоналіста, так, цю прекрасну історію про Польщу, так, і про те, що ви привезли цілу валізу самвидаву. Ну, ви все знаєте. Але, тому що ви вже про це написали, так? Так. Але цей самвидав десь тут збережений досі? Родинна Європа Мілоша. Це, бачите, вона так друкувалася на такому ось папері, розсипалася. У мене маса таких книжок була. Тепер менше, бо я, як я вже казав, я багато чого віддаю в бібліотеки. Але це для мене ціна, я її зберігаю. Ну, Мілош, на жаль, Мілош в мене без автографа, хоча я його кілька разів особисто зустрічав, розмовляв, дуже... В той час саме дав Польщі був більш розквітлий. Ви знаєте, був фантастичний. Просто я не сподівався, я знав, що там сам видав існує, я знав, що солідарність вона в підпіллі діє. Тим більше в 89-му році вже вони вели переговори офіційні за круглим столом з комуністами про поділ влади, так умовно кажучи. Але кількість самвидаву і якість була неймовірною. Самі поляки кажуть, що в принципі в той час на піку своєму самвидав польський він конкурував з офіційними виданнями за кількістю позицій, за кількістю за накладом книжок.
Я ці книжки купував. Вони продавались там на в багатьох місцях, зокрема на території університету. Бо територія університету була місцем, так мовити, сакральним, куди поліція взагалі не повинна ходити, як до церкви. От костьоли вони були не для поліції, і так само університети. Чи може якась нова книжка потрапити у вашу бібліотеку? Ви перебірливий зараз читач? Ну, ви знаєте, так, безумовно, тому що немає місця і немає вже життєвого часу, розумієте? Так що в мене переважно книжки тепер професійні, вузькопрофесійні, тобто це або те, що я мушу читати як член журі Ангелуса, а це я отримую 100 книжок щороку, з яких я не всі читаю, тому що ми ділимо між собою, між членами журі, але переглядаю. І принаймні ці останніх два-три десятки я вже читаю, вже перебрані книжки, ми читаємо вже всі, і от вони в мене тут стоять відібрані, ось одна полиця, ось друга, третя. Коли ви в журі Ангелуса, ви бачите, що наша література на рівні? Ну, я думаю, що якщо з тих 15 Ангелусів три Ангелуси виграли українські письменники, це вже про щось говорить. Я думаю, що я хочу нагадати, що Ангелус присуджується письменникам з 28 країн, так, європейських, Центральної Східної Європи. Причому таких великих, як Німеччина чи Росія, чи Польща. Німецький письменник жоден не виграв поки що, російський був один. Польський був один. Виграють поки що українці. Поки чи не найбільше було українських письменників троє. Бо в мене іноді таке відчуття, що українська культура сьогодні має краще визнання, ну, здобуває краще визнання і швидше десь за кордоном, ніж у себе вдома. Це теж один з парадоксів, який, я думаю, теж пов'язаний з колоніальним статусом, з певними колоніальними упередженнями. Нам досі здається, що ми нічого не можемо, що ми бідні, нещасні, і що от десь там вміють краще це робити. Ні, слава Богу, ми вміємо. Я от коли я бачу якісь останні фільми українські чи читаю книжки деяких наших письменників, я вважаю, що це абсолютно не гірше будь-якого, ну, найкращого сьогоднішнього світового продукту. У вас наскрізна тема – дихотомія розвитку України, так? Проєвропейська і малоросійська. Ці два концепти. Чи можемо ми сказати, що ці люди, які належать, скажімо, до цих двох концептів України, вони читали іншу літературу і інший пласт книжок? Якщо йдеться про читання книжок, то тут публіка не ділиться на дві частини. Їх набагато більше різних сегментів за вподобаннями, за лектурою. А сам цей бінарний поділ, він не є якоюсь українською унікальністю. В принципі, всі суспільства, вони певним чином поділені, і ми маємо дуже добрий приклад сучасної Польщі, яка навіть не поділена, розколота, може навіть більше, ніж сьогоднішня Україна в політичному сенсі, ну чи навіть Америка, так, Сполучені Штати. Я недавно, до речі, прочитав гарну книжку Девіда Шефера, така називається вона «Albion's Seeds», тобто, ну, насіння Альбіону. Це про культурну, якби, історію Америки. І там є одна абсолютно анекдотична історія про те, як під час війни троє полонених німців втекли з табору десь в Теннесі. І вони сховалися в горах в Апалачах. І жінка, яка їх там, значить, натрапила на них, місцева, вона спочатку їх хотіла прогнати, а потім їх розстріляла всіх трьох. І що найцікавіше, що коли їй сказали, що це німці, вона схопилася з голови і каже: «Боже, я ж не знала, я думав, що це янки». Тобто настільки оцих південців сильна ненависть до північних, це скільки вже років після громадянської війни в Штатах. Так що я до чого це веду, що це не є якась унікальна ситуація. Я не говорю про унікальну ситуацію, я кажу про те, що ці люди читали. Що є маса людей, які взагалі нічого не читають, але люди, які близькі до руського міра, вони правда не читають українських текстів. Українці читають, звичайно, все, так? Ну, український читач, так, український світ, він поліфонічний, він цікавиться і своїм, і чужим. Вони читають і російську літературу, і зарубіжну. Російський, він, на жаль, герметичний. Він зазвичай закритий до інших, а особливо до українського. Українське, ну, з точки зору традиційної імперської ідеології, воно меншовартісне. І так що я припускаю, що люди, які перебувають під впливом цієї ідеології, вони, звичайно, мають певне упередження, і вони, скоріш за все, українських текстів не читають засадничо. Я стикався, особливо років 20 тому, ну, ледь на кожному кроці стикався з такими ситуаціями, коли, наприклад, на презентації нашої книжки в Одесі, книжка про Одесу була, якась дамочка гортає цю книжку і каже: «Боже,
Какую книгу испортили? Це була історія Одеси, написана американською авторкою. Ми переклали її українською, тільки тому, що переклали українською, вона каже, що книгу испортили. Набагато більший вплив на формування психіки людей, психології має, я думаю, все-таки не книжки мають, а телебачення, те, що вони споживають через мас-медіа, через популярну культуру, це набагато сильніший чинник. Книжка теж, звичайно, відіграє роль, але не вона має вирішальний вплив. Я б сказав, що люди вже добирають собі книжки відповідно до своїх поглядів, до своєї ідеології, до своїх упереджень, зрештою. Не навпаки. Окей, якщо цей малоросійський концепт України, так, я не знаю, чи можна його якось так окреслити, чи має він якийсь корпус текстів взагалі, так? Тобто, чи він має цей культурний багаж, на який можна опертися їм, щоб далі розвивати там свою ідею і таке інше? Ну, в якоюсь мірою так. Принаймні є Гоголь, так, який, безумовно, малоросійський письменник, видатний, геніальний письменник, який великий патріот України, поза сумнівом, і одночасно лояльний імперський підданий. Це такий от парадокс. Наскільки це можливо в сучасному світі, я сумніваюся. Ну, хоча б тому, що Україна вже є реальністю. В часи Гоголя вона не була реальністю, вона була радше чимось дуже уявним. Навіть Шевченка ще в Україні немає. В нього Україна є, українців ще немає, так, в його текстах. Uh-huh. Сьогодні це абсолютно вже реальність, і тому, звичайно, поєднати цю реальність з імперською візією, я думаю, що важко або навіть неможливо. Тим більше після початку війни, коли ми вже зовсім по різні боки опинилися барикад. І тому, мабуть, з цієї причини якоїсь цікавої малоросійської культури сьогодні немає. Вона, якщо вона з'являється, якщо в цьому середовищі з'являються якісь талановиті автори, вони неминуче інтегруються або в український проект, або в російський. Тут я не бачу, навіть останні події, от власне ця війна на Донбасі, вона дуже добре показала, що середини немає. Всі люди, яких там війна заскочила, вони або виїхали в Москву або почали вірно служити окупантам, тобто реалізовувати повністю російський проект, або вони перебралися в Україну і вони дедалі більше себе ототожнюють, чи повністю себе ототожнюють саме з українською культурою. Дехто навіть і пише українською мовою, це не обов'язково, так? Але багато хто там, як Рафеєнко чи як Стяжкіна. Я думаю, що це, мабуть, об'єктивна реальність, тому що сьогодні українська культура, література, вона вже існує, як цілком повноцінна, самодостатня, поза імперським проєктом. В часи Гоголя це не було очевидно. Український проєкт почався з яких книжок? Фактично, остаточна емансипація української літератури з імперського проєкту починається, я думаю, в кінці 19 століття, в добу модернізму, коли покоління Франка, покоління Лесі Українки, Коцюбинського, вони вже себе однозначно відокремлюють від імперської культури. Вони вже орієнтуються однозначно на Захід, вони вже є людьми європейськими. Якщо ми говоримо про зараз, то ми вже повністю відокремлені у своїй літературі? Ну, сьогодні, я думаю, що війна вона вже забила останній цвях в ці всі контакти, так звані, тому що, ну, принаймні, більшість моїх знайомих навіть не знає, що там діється. Я російську літературу довідуюся головним чином завдяки Ангелусу, бо там в мене якісь трапляються російські книжки в польському перекладі, я їх читаю. Для нас це вже одна з багатьох літератур, так само як американська, німецька, польська, будь-яка інша. Не закликаю до того, щоб її повністю там відкинути, заборонити там, чи відректися, а просто віддати їй належне їй місце. Вона є одна з багатьох. На світі є, ну, принаймні, кільканадцять першорядних літератур. І хай серед них буде російська, я нічого не маю проти. Скажіть, будь ласка, чого наша література так любить страждати? Я не певен, що вона любить страждати, і я не певен, що вона взагалі аж так дуже зосереджується на стражданнях. Я взагалі вважаю, що це певний стереотип. Цей стереотип, він великою мірою пов'язаний з дуже нефортунною шкільною програмою, бо справді наша школа традиційно була зосереджена на 19 столітті, а література того часу була така дуже народницька, вона справді дуже переймалася соціальними проблемами, становищем бідного селянина, зрештою інших українців тоді майже не було, так? Але це стосується тільки дуже короткого історичного проміжку. Якщо ви подивитеся на літературу українського модернізму, вже починаючи від кінця 19 століття, якщо ви подивитеся на літературу 20-х років, які страждання? Домонтович, Підмогильний,
хто? Суцільне задоволення. Ну, задоволення, але вона не про страждання в тому сенсі, як в пана Самильного, чи в Нечуя Левицького, чи в Марка Вовчка. Тобто це зовсім іншого типу література, чи Виниченко. Так? Це абсолютно модерністська література, яка обговорює складні екзистенційні проблеми. Це не йдеться вже про долю бідної наймички там, чи бідного наймита. Окей, і ця дитина, яка виростає на цій літературі, вона вважає, що страждати – це добре? Я розумію, що совєтам було вигідно звести. Я думаю, що в совєтські часи, з точки зору… Тобто ви думаєте, що це від совєтських часів, безумовно, а не просто нас? Я думаю, що ні. Я думаю, що деколоніальній адміністрації було вигідно впакувати все українське в етнографічні такі рамочки. Тобто це селяни, це якесь там страждання, якісь там соціальні моменти, якісь там вишивки, гопанки, танці і тому подібне. Там нічого. Це світ, який по-своєму він цікавий, милий, симпатичний, але він не має майбутнього, він абсолютно приречений. Він має залишитися в 19 столітті. А майбутнє воно за великою російською культурою. Це прочитувалося однозначно в усіх цих стратегії культурній. Сьогодні це, слава Богу, змінюється. Я думаю, що рано чи пізно ми взагалі забудемо про цей стереотип української літератури, як літератури страждання. Так само, зрештою, історії. Історія якраз, до речі, більше загрожена в цьому сенсі. Якраз історія більше акцентує саме от на упослідженості, на стражданнях. Ви називаєте себе українським космополітом. Чи може бути українським космополітом читач, і, власне, чи може бути українським космополітом читач, якщо він не читав певний корпус текстів? Власне, з української літератури. Насправді я граюся з цими термінами, я просто показую умовність цих всіх ідентичностей, що вона не є однозначною, не є наперед визначеною. Можна бути і космополітом, якщо ти український космополіт, і можна бути націоналістом, якщо ти ліберальний. І нема тут ніякої суперечності, тому що людина вона багатоманітна в різних ситуаціях, в різних проявах. І, безумовно, читач він повинен бути якоюсь мірою космополітом для того, щоб об'єктивно сприймати тексти і мати широту погляду. Це не тільки читач, взагалі людина, вона потребує певної космополітичності саме для універсального, для стереоскопічного бачення. Це дуже важливо. І я думаю, що це може один з моїх найбільших досвідів поїздок за кордон і вивчення інших мов, власне, полягав в тому, що я навчився бачити себе і Україну з боку теж, не тільки зсередини. Але так само, я думаю, що важливою є і націоналістична чи ліберально-націоналістична точка зору, тому що вона, власне, від неї залежить оця зацікавленість. Без неї, ну, в принципі, людина не буде специфічно пріоритизувати саме от українську літературу. Ви подорожуєте, ви дуже багато де подорожуєте, викладаєте і свого часу жили в багатьох країнах. Чи в тих країнах ви знаходите якихось своїх письменників, свої теми? Як це відображається потім на вашій бібліотеці? Моя перша поїздка на захід, це була Шотландія, це була літня школа в Едінбурзі, вона мені, наприклад, відкрила Едварда Саїда. От там і там я довідався, що є такий Едвард Саїд, що є ця книжка «Орієнталізм». Я її тоді вже придбав, мені було важко читати, я ще недостатньо знав англійську, тобто я прочитав її так по-справжньому десь через кілька років, коли вже трошки так напрактикувався в мові. Але ця книжка, яку я досі вважаю, надзвичайно важливою. Були важливими для мене, звичайно, поїздка в Москву, коли я поїхав вчитися в літінститут в 77-му році. Я відкрив для себе російську літературу, причому, класику я трошки знав раніше, а от сучасну я не знав зовсім. І для мене це було, звичайно, велике здивування, що такі тексти можна друкувати офіційно, легально. Може, десь, от, власне, тоді я почав теж писати критику і почав щось друкувати в офіційних виданнях легальних, совєтських, бо в Україні це було неможливо. В Москві виявляється, що було трошки вільніше і простір дозволеного був ширшим. Тобто я вже там знайшов там і Бітова, і Маканіна, і так далі. В останні 30 років я скажу, що я не купив жодної російської книжки. Ну, якось мірою тут ще питання принципу. Ви ще 2005 року провели дослідження про культурні потреби українців. Mm-hmm. Mm-hmm. Я не знаю, наскільки ви його пам'ятаєте, але там дуже цікаві речі є про те, що люди, які заробляють менше коштів, для них менше вартісною є освіта і професійна там кар'єра. Дані досить сумні, тому що ми побачили, що весь цей міф про Україну як найбільш читаючу, про наше суспільство як найбільш читаючу, він є фіктивним. Але треба розуміти, що саме суспільство досить бідне, і ясно річ, що люди насамперед думають про виживання, а не про самореалізацію.
Ну, але я, якщо йдеться про освіту, то мені здається, що тут спрацьовує також дуже важка совєтська спадщина знецінення освіти як такої. Тобто, починаючи від 30-х років, тут систематично знищувалася якісна освіта. Тут фактично пріоритет надавався ідеологічним кар'єристам. Важливішим було членство в партії, ніж якісь професійні навики, професійні вміння. У нас це повністю знищено. У нас настільки спрофанована ця вся ідея освіти, що професор мало чого вартий, взагалі викладач, вчитель. Ви говорили про те, що зараз молодь більше інтелектуальна, так? Вона більше шарить в мистецтві, має кращу освіту, має знання мов. Але зрештою, коли ми дивимося на сучасні дослідження читання, там дуже плечевні цифри, так? І вони якось, навіть останнє дослідження, воно показало, що читачів ще менше регулярно. Коли я говорив про те, що сьогодні більше освіченої молоді, я мав на увазі, очевидно, що більше цих прошарків, більше цих середовищ. В наші часи треба було цих братів по розуму чи сестер по розуму шукати, ледь не як інопланетян. Сьогодні, в принципі, вони вже вчаться з тобою на одному курсі, вони вже перетинаються в одному під'їзді і тому подібне. Що для вас є читанням? В різні періоди життя це були різні функції. Колись була просто розвага, колись був пошук, пошук відповідей на якісь питання. Але сьогодні це насамперед, звичайно, це праця, це інформація для роботи. А взагалі книжки я не трясуся над книжками, так відразу вам чесно скажу, що я їх роздаю, позичаю, дуже ніколи просто не записував, що кому позичив, завдяки чому, власне, багатьох книжок позбувся чи втратив. Але я себе зараз втішаю думкою, що записувати все-таки негарно, бо це якби я людині не довіряю, це вияв апріорі порушення цієї презумпції невинуватості, так? І тому я ніколи не, хоч іноді картав себе за те, що не записую, бо не завжди повертають. Я себе картав, але переконав себе в тому, що якщо я не пам'ятаю, кому я позичив, то ця книжка буде мені не дуже потрібна. А якщо хтось не повертає, то вона йому потрібніша, ніж мені. Всього цього дуже багато, і воно тільки мені кожного разу нагадує про минущість життя. Це досить сумне це все видовище, правду кажучи. І на завершення бліц три короткі запитання. Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена дитяча книжка? «Пригоди Вінні-Пуха». А яку книжку ви найбільше разів прочитали? «Пригоди Швейка». З ким би з авторів вам би хотілося зустрітися і що би в нього запитати? Правду кажучи, ні з ким, тому що мій досвід показує, що письменники набагато цікавіші в книжках, ніж в житті. Не хочу розчаровуватися. Дякую вам за сьогоднішню розмову і те, що пустили в гості, і я побачила таку грандіозну бібліотеку. Моя приємність.